Отже, пояснюю ідею з кріпленням правильного моторколеса. Отже, ось тут де є різьба, ми накручуємо трубу. Вона може бути як більшого діаметру, так можна накрутити і тут зійти на менший діаметр. Тут ми ставимо, запресовуємо її на підшипник. На ньому колесо буде мати основне навантаження, з вітряка зніматися. Отже, тут підшипник і масивна, скажімо, деталь, де в нас ось отут піде кріплення мачти. Далі ззаді, щоб колесо не прокручувалося, щоб стояло. Тобто у цьому підшипнику воно крутиться ось отак. Ну, наприклад. Отут воно утримується від прокручування. Тобто тут є мінімальне навантаження, яке просто його фіксує від прокручування центральної осі. Всередині вона також нерухома, але тут ми її не кріпимо. Вона крутиться за ось оцю у нас трубу, яка накручена на різьбу. І, відповідно, все навантаження бере на себе цей підшипник, чи навіть можна поставити і два. В результаті не треба ніяких токозйомних щіток, і конструкція виходить дуже надійною. Тобто ми моторколесо, скажімо, ставимо як, грубо кажучи, велосипедну вилку, де ось тут наставиться великий підшипник, який на себе забирає всі навантаження, який створює нам вітер, коли крутить лопасті. От і все. Отака ідея, скажімо, дає можливість спокійно використовувати будь-яке моторколесо довгий час. Тобто ми не маємо навантаження на ось ці внутрішні підшипники моторколеса.